Комітет «Гомель-Облмайомість» акредитований на електронній гандльовій пляцовці Білоруської універсальної товарної біржі. За час проведення 15 онлайн-торгов нових власників знайшли 5 об'єктів нерухомості. Ніяких збоїв у ході електронних аукціонів не було. Технологія їх проведення цілком відпрацьована. У гетим переконалася і наша здимочна бригада. Завершені електронні торги, продан об'єкт одному покупателю по начальній ціні, увеличений на 5%. На жаль, нам не довелося поназирати за конкурентною боротьбою. Сьогодні був один претендент на уладання Тераховським домом культури. Об'єкт достався йому за 51 рубель 45 копійок. А ось, до прикладу, улітку на електронних торгах за будинок былої бані у агрогородку Шарстін В'ятковського району змагалися двоє. Аукціон протягувався каля півгодини. За 130 кроків ціна на об'єкт виросла з 170 рублів до 3600. Саме важливе для учасників – це те, що їм подати заявку. Заявление на участие в электронных торгах можно в городе Минске, либо в любом областном центре, вне зависимости от месторасположения объекта. Участвовать потом в самих торгах уже можно из любой точки мира даже, где есть доступ к интернету. Для дополнительной рекламы электронных торгов мы стараемся подобрать какие-то интересные все-таки на сегодняшний момент объекты. Повна інформація про об'єкти, які виставляються на електронні торги, знаходиться на сайтах Білоруської універсальної товарної біржі і комітету «Гомель-Облмайомість». До речі, ближайший онлайн-аукціон запланований на 1 листопада. Заяви приймаються до 26 кастрішника уключно. На продаж виставляється комплекс будинків у Речиці, дві були аптеки у Лоївському і Рогачовському районах, а так само буйний об'єкт у Гомелі. Нового господаря шукає 5-поверховий будинок по вулиці Робочій, 22. Такий буйний об'єкт уперше виставляє на торги за одну базовую величину. Здесь можно открыть объект коммунального хозяйства, магазин, объект общественного питания или склад. Окрамя того, на території Гомельської області сьогодні продаються і промислові пляцовки. Вони можуть зацікавити буйних інвесторів. Так, «Гомель-Облбуд» пропонує комплекс будинку агульної площі 9,5 тисяч квадратних метрів з готовою інфраструктурою. Розміщені вони у обласному центрі, а так само на території 8 районів Гомельської області. Дати ближайших аукціонів – 25, 29 і 30 кастрішника. Євгенія Кухаронок, Валерія Гапанько, телерадіокомпанія «Гомель».